Гравці в Волині у плавальних шапочках побачити можна вкрай рідко. Однак зараз це не дивно. Після чергової перемоги команди над Сумами до кубкового матчу проти Таврії Сімферополь залишилося усього 3 дні. В умовах, коли футболістам потрібно швидко відновитися, клубу сприяють сусіди зі спорткомплексу «Спортлайф». Коли в нас проходить недільний цикл, то в нас, можна сказати, на наступний день ми можемо і баню, і після пробіжки, якби, і крім басейну. А зараз, як невеликий термін між іграми, то якби баня не рекомендовано, за рахунок води, за рахунок басейну відновлюємося. Тим більше, що в нас попереду також подорож така на автобусі, тому, я думаю, воно тільки піде на користь. Тренерський штаб Волині протягом 2 місяців роботи уже не раз дивував різноманіттям тренувального процесу. Тому, за словами гравців, і сусідній зі стадіоном «Авангард Спортлайф» для клубу – справжня знахідка. Дуже приємно, дуже дякуємо «Спортлайфу», що за чудові умови, що якби йдуть нам на зустріч, що, ну, в першу чергу є чудові умови для відновлення цього. Можемо подякувати тільки і будемо надіятися, що так буде і надалі. Будуть йти нам на зустріч. Уже протягом наступного тижня футболістам Волині потрібно зіграти одразу 2 важких поєдинки – у Береславі Херсонської області та у Дніпрі. Утім, можна не сумніватися, до них хрестоносців чергове підійдуть у хорошій фізичній формі. Дмитро Кузнєцов, Мирослав Хотимчук для новин на часі.